Трохи спробую поговорити. I'll try to speak. Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову гарну звістку нам принесе. Ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе. Він спроможен завжди, лиш на підлий обман. Біль та смерть він за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан. В наших жилах кров всіх тих незламних тече. Дякую. Ігор, could you please translate? Ladies and gentlemen, that was a poem on Ukrainian.